Кожного року вихованці будинку-інтернату із нетерпінням чекають свята та подарунків. Цьогоріч у подарунок вони отримали шанс на здорове життя. Працівники ж намагаються робити усе, аби діти з вродженими фізичними вадами, які залишились без батьківського піклування, жили повноцінно. Переважна більшість дітей нашої установи ніколи в житті не почує голос матері і батька. Інтернат для них все. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей. Ці вихованці Мукачівського дитячого будинку-інтернату. Ці пісні вони будуть виконувати уже під час новорічних святкувань. Треба робити добро для людей, тому що вони для нас роблять добро. Кожного року вихованці будинку-інтернату так само чекають свята та подарунків, як і інші. Хоч багато з них уже далеко не діти. На даний час у нас знаходиться 92 вихованці на вихованні, 7 вихованців до 18 років, інша частина осіб – це молодь від 18 до 35. Цього року організував благодійну акцію для оздоровлення вихованців інтернату народний депутат Василь Петьовка. Василь Васильович Петьовка проявив ідею оздоровлення дітей через стоматологію нашої установи. Ця акція настільки актуальна, оскільки немає відповідних коштів, щоб провести її силами інтернату за рахунок держави. Наразі ми почали санацію першої групи, яка буде за місяць-два повністю просанована. Все, що можна буде, ми полікуємо. Лікар каже, із дітьми легко було працювати. Більшість самі ж із нетерпінням чекали змін. Таких дітей не обслуговує ніхто. Їх ніхто не хоче приймати, тому що державна стоматологія зараз на дуже важкому рівні, а приватна стоматологія, що в наших силах, то ми можемо тим дітям допомогти. Із 90 вихованців лікування потребують більше 50. Тож уже незабаром вихованці Мукачівського будинку-інтернату будуть зі здоровими зубами. Цього року у передноворічний час вони отримали важливий подарунок – крок до здоров'я та повноцінного життя. А директор інтернату каже, постійне піклування про дітей – найкращий подарунок. За останні 3 роки Василь Васильович як депутат, його син – його помічники 3 роки підряд надавали допомогу життя, одягу. Я хочу висловити слова вдячності йому за сьогоднішню благодійність, тому що лікування дітей, воно покаже їх здоров'я на майбутнє.